Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні хочу поговорити з тобою знову ж таки на тендітну тему. Виникло запитання, що ж Ростислав хоче нам сьогодні розповісти? Напевно, з назви відео вже стало більш-менш зрозуміло, так? Але курйозно собі задавати постійно запитання «як?». От чому я завжди собі задаю запитання «як?», «чому?», «навіщо?». Тому що це питання одне, друге, третє, повністю, якщо їх згуртувати, вони дають нашому мозку імпульс думати. Так, друже, давай от проаналізуємо з тобою. Якщо ти маєш листок, ручку біля себе, запиши це. Корисна інформація. Наприклад, ти маєш ціль, мрію, і ти хочеш її реалізувати. Але мозок дуже рідко на неї звертає увагу, тому що вона вважається дуже-дуже далеко досяжною. Наприклад, візьмемо людину А, яка хоче автомобіль. Візьмемо людину Б, яка хоче також автомобіль. Людина А не задає собі питань. Як, чому, навіщо, куди. Оці запитання вона взагалі не задає. Вона просто хоче машину і живе. В принципі, легко, просто, без яких банальних натисків. Намалюйте, будь ласка, собі от цю повністю комбінацію на листок. Добре? І тепер людину Б. Намалюйте собі людину Б в межах креативу свого, як хочете. І напишіть збоку запитання. Як? Чому? Коли? І оцю територію до цілі. Подивившись на цей листок А4, який був розмальований саме вашою рукою, знаєте, що ви побачите? Ви побачите те, що людина, яка от говорить ці запитання, вона швидше дійде до цієї цілі. Сам мозок згенерує вам пріоритетність на ці запитання. Давайте подумаємо логіку мозку. Чому він так робить? Тому що коли виникає якась ситуація, мозок починає активно працювати, активно шукати відповідь. Можливо, пам'ятаєте з якихось мультиків чи з фільмів, як починалися швидкі рухи, тоді, коли людина починала думати, всередині мозку там всі шуфляди починали відкривати, так як нейрони собі бігали, відкривали шуфляди, дивилися, скидували кучу паперів, хаос був. Тобто, ваш мозок починає протоптувати стежину, як ви можете це зробити. Тому що, якщо ви не думаєте про це, яка ймовірність того, що ви досягнете? Наприклад, чоловік Б говорить собі постійно. Як? Ага. Значить, мені треба зробити так. Піти влаштуватись, наприклад, на цю роботу, або відкрити цей бізнес, або інвестувати сюди, або попросити інвестора, або запустити власний проект. Після чого тут будуть генеруватись доходи, люди будуть приносити мені потоки грошей, або я сам буду заробляти на цю машину. Тут же мозок дає варіанти. А ваші переконання, територія комфорту, це вже інші поняття, вони будуть вам додавати оцю стежинку, фіксувати, як вам буде комфортно дойти до неї. Банально, просто, правда? Чомусь мало людей це використовують. Я сподіваюся, друже, цей відеоурок такий був корисний для тебе. Якщо ти вважаєш це відео корисним, поділись з другом або з подругою, вони подякують тобі за це відео. А тобі буде плюс до карми. Щасливо, друже. Па-па!